Підготовка високоякісних кадрів. В Івано-Франківському вищому професійному училищі номер 21 запрацював сучасний навчально-практичний центр з електрозварювання. Це один з небагатьох закладів, який в західному регіоні готує фахових спеціалістів цієї галузі. На площі 360 квадратних метрів, де знаходилась стара майстерня, тепер є цілий комплекс сучасного обладнання для професійної підготовки учнів. Нам вдалося змінити повністю всю систему вентиляції, адаптувати її до сучасних вимог. Нам вдалося обладнати 15 робочих кабін, де учні зможуть відпрацьовувати теми різні: і електродугове зварювання, і півавтоматичне, і аргонне зварювання. Нам вдалося придбати сучасне зварювальне обладнання. Ми придбали також і захисні костюми, захисні маски. Тобто все, що необхідно для того, щоб навчити сучасного зварника, який уже буде конкурентно спроможним на ринку праці. Створення такого навчально-практичного центру повинно підняти престиж робітничих професій. Адже все менше молоді зголошується опановувати фах зварювальника. Головною проблемою є нестача хорошого обладнання для якісної практики майбутніх фахівців. Однак тепер, стверджують викладачі училища, їхні учні можуть вправлятись з найсучаснішими апаратами. Може зварювати трьома видами зварення. В одному апараті склали три види зварення. Перше – це ручне дугове, потім аргонодугове і напівавтоматичне. І ще великим плюсом є, що на напівавтоматичному виді зварення є такий процес, як синергетика, який дозволяє зварнику виставляти ті по одному параметру зварення, наприклад, по товщині, по силі струму, останні всі решта параметрів. Проте практиці передує теорія. Освоюють теоретичні ази своєї справи майбутні електрозварники в інтерактивній лабораторії. Мультимедійний екран дозволяє наочно вивчати матеріалознавство, основи фізики та хімії, що є невід'ємною складовою у їхній роботі. Все це стало можливим завдяки державній програмі розвитку професійно-технічної освіти. Вартість створення такого навчально-практичного центру становить більше 3 мільйонів гривень. Ця лабораторія вона буде розвиватися десь навіть і, очевидно, в якусь діагностику, в підвищення кваліфікації. Це дуже позитивний проект. Щодо фінансування було співфінансування, в якому прийняла участь субвенція, була виділена з державного бюджету. Це 2 мільйони 420 тисяч, 744 тисячі це місто дало, і десь 200 тисяч вони власними силами профінансували. От цей пул фінансовий, він забезпечив те, що ви сьогодні бачили. От я вважаю, що це дуже класна лабораторія. Однак на цьому, запевняють посадовці, зупинятися не планують. На початку лютого на Прикарпатті запрацює ще один навчально-практичний центр. Це відкриття у Коломиї подібного навчально-практичного центру для кухарів та офіціантів. Обласна державна адміністрація приділяє цьому процесу особливу увагу, і невдовзі відповідно учні іншого професійного навчального закладу отримують такий подібний навчально-практичний сфери центр для роботи у своїй сфері. Там трішки, враховуючи, що специфіку, менше фінансування, але там так само є державна субвенція, так само вона є більшою, і відповідно в основному цей проект був реалізований за кошти державного бюджету. До слова, у минулому році уряд виділив на реалізацію цієї програми 100 мільйонів гривень. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.